Косплей у перекладі з англійської – костюмована гра. Один із видів перформансу, який полягає у відображенні в режимі реального часу певних відомих персонажів чи ідей за допомогою костюму та характерних аксесуарів. Сучасний косплей виник в Америці ще на початку 30-х років. Головне джерело перевтілення – це аніме та манга. Однак даний рух захопив територію усіх поп-культурних джерел – фільми, комікси та ігри. Особливість косплею в тому, що костюм персонажа та його атрибути учасник має створювати самостійно. Можливість продемонструвати свої таланти надають змогу фестивалі. В Америці вони називаються Комік-кон, наймасштабніший з яких відбувається в Сан-Дієго. Однак цьогоріч через пандемію він вперше за 51 рік відбудеться онлайн. Позитив у тому, що будь-хто зможе побувати за лаштунками цього дійства. В Україні перший Комік-кон Ukraine відбувся у 2018 році. Стосовно Житомира, місто має свій особистий фестиваль, який називається Акарі Фест. Навіщо житомиряни займаються косплеєм? Займаюся косплеєм, тому що это вдохновение, это возможность побыть кем-то еще, это создание костюмов, это просто творчество, жизнь и знакомство с новыми людьми. Благодаря косплею я научилась, во-первых, вести себя на сцене, во-вторых, научилась динамике на сцене, и, конечно же, я научилась сражению на мечах, я научилась каким-то фехтовальным техникам, благодаря этому я пошла на фехтование, то есть это стало таким толчком для еще одного хобби, поэтому я очень рада этому. Косплей – задоволення не з дешевих. Та житомирські та київські представники цього руху переконують – головне – творча складова, котра допоможе зробити костюм бюджетнішим. Карантин, кажуть учасники, сприяв розвитку творчого потенціалу. Помимо косплею я займаюся художеством, я рисую в діджитал і в основному цим підробляю. Так, взагалі-то більше часу з'явилось, але я більше робила закоси і почала знімати тіктоки. І заодно можливість з'явилася. Познакомилась с настольными ролевыми играми, ДНД, вампиры, маскарад. И я начала понимать, как вливаться в персонажа. Я настолько увлекаюсь, что я реально ощущаю те же эмоции, которые персонаж должен ощущать. Это вообще очень классное ощущение. Мой персонаж с мобильной игры Unmatch Arena. Это ниндзя, птица, которая бегает по лесу и как бы спасает своих товарищей в неожиданной ситуации. Весь костюм я делала сама 2 года с вышивкой. Все вышито вручную. Косплеем начал интересоваться лет, может, 10 назад, тогда, когда начал смотреть аниме. А так сказать, более профессионально начал заниматься лет 4-4,5. Вот, допустим, сейчас у меня такой кожаный костюм, весь черный, все тело закрывается, вся жара, невыносимо жарко. То есть надо, соответственно, делать костюмы и, соответственно, пори руки. У Житомирі відбувся один з етапів прийдешнього Акарі Фесту в онлайн-форматі. Професійне журі оцінюватиме роботу учасників, а церемонія нагородження відбудеться в прямому ефірі 15 серпня. Вікторія Хлайн, Дмитро Половинка, телеканал СК1.